всьому початок є і кінець. Життя пройде і кане в літу, так вирішив святий Отець. Під час творіння цього світу так вирішив святий Отець. Під час творіння цього світу на висоту, як Еверест, як на Голгофу святу гору, з нас кожен принесе свій хрест, хто в ранню, хто в пізню пору. А там відома вся твоя, тобою пройдена дорога, твій адвокат і твій суддя, дорога, що веде до Бога. Зустріне сам Господь тебе і особисто запитає, як ти добрався до небес, там, де він душі зустрічає, чи важко було нести хрест, як ніби він цього не знає. На висоту, як Еверест, як на Голгофу святу гору, з нас кожен принесе свій хрест, хто в ранню, хто в пізню пору. І якщо навіть не свята, а та гора, та вершини, найбільша в світі висота, мета для кожної людини. Всьому початок є і кінець. Життя пройде і кане в літо. Так вирішив святий Отець. Під час творіння цього світу і щоб пройти останній тест, залиш вирішувати Богу, наскільки був важким твій хрест, який ти принесеш до нього. Наскільки був важким твій хрест?
який ти принесеш до нього. До речі, це автор слів цієї пісні, на якій написав музику. Дякую. Користуючись нагодою, я хочу привітати всіх, побажати всім щастя, добра. Нехай Господь боронить вас від усякого лиха.